Як тільки не хвалили цей сраний термінатор, знищить все і танк, і піхоту, і гелікоптер, та навіть корабель. А ще рати, маус та зірку смерті. Варто сказати те, що цих термінаторів існує дві штуки: перший та другий. Загалом перший від другого відрізняється тільки тим, що з нього прибрали два автоматичні гранатомети, через що екіпаж став на дві людини менше. Ну і ще в нього з'явився металевий кожух для пускових установок. І я сам до сих пір точно не знаю, на базі яких танків були зроблені ці тачанки, тому що деякі Пишу, що перший термінатор на базі Т-90, а другий на базі Т-72, хоча двигунові Т-90, хоча знаєте, абсолютно на це насрати, тому що вони плюс-мінус однаково добре горять. А підвізка це бомжача риготня, що там, що там. Щоб потім деякі не писали в коментарях, що я не об'єктивний оглядач техніки, я зараз розкажу про плюси Термінатора. Перший та найнебезпечніший плюс цього танку це його протитанкові керовані ракети.